Вчорашня моя поїздка в Київ, якщо коротко, щоб говорити, станом на ще на сьогоднішній день. Ситуація була така. В зв'язку з тим, що хочуть «Нафтогаз» вивезти в передовики нас в Україні, наложили ярмо на всю теплоенергетику в Україні. Є постанова, якою кошти, які поступають на рахунок «Лужтепла», а він не має права в іншому банку відкрити, тільки в «Ощадбанку», які розщеплюються і спрямовуються на ті чи інші цілі. Станом на це раз. Друге. Виконавча служба за поданням вже неодноразово, ми тільки це робимо, що судимося з «Нафтогазом», який нараховує нам пені і штрафи за те, що ми з ними не розрахувалися, бо держава нам не віддала різниці в тарифах, ще починаючи з 2012 року, майже 9 мільйонів нарахував нам пені і штрафів. Арештували всі рахунки підприємства «Лужтепло». Це два. У цьому році, починаючи з цього року, розділилися потоки. Тобто «Нафтогазу» за газ, за транспортування газу в «Волиньгазу». Платиш за цей місяць і 50% наперед. «Волиньгаз», я не буду називати скільки, котлів опечатав в місті Луцьку. Станом на сьогоднішній день вони так і є опечатані. Ну, це резервні котли, які, скажімо, дозволяють нам працювати, але, не дай Бог, 20 градусів морозу мали би проблеми. Обленерго, в зв'язку з тим, що коштів «Лужтепла» не має розрахуватися з електроенергією, пару днів тому вже пробувало відключати котельні від електропостачання. От така ситуація була станом на позавчора. Вчора я був за домовленістю Гунчика Володимира Петровича в керівника Національної комісії, був в Міністерстві житлово-комунального господарства України. Питання по рахунку «Лужтепло», по розщепленню коштів вирішено. Коштів вистачатиме на те, і це завдання буде номер один, закрити заробітну плату працівникам «Лужтепло» за січень місяць. Платити «Волиньгазу» за транспортування газу. З електриками ми розібрались, 1,5 мільйона віддали з міського бюджету, які мали йти на модернізацію, на труби, які пальцем можна пробити, на коняки, на яких хтось живе, напевно, згадує мене по сьогоднішній день за ті розриті труби. Так? І те, що стосується «Нафтогазу», у нас кожен день 100% була нульова, 100% кожен день забиралося на «Нафтогаз». Всі кошти до копійки. На моє запитання, чому ж так? Ну, то каже, відключайте котельні. От такий підхід був. Питання вирішено. Дай Бог, з понеділка ми почнемо працювати вже, скажімо, по розподільчому рахунку і матимемо можливість всі питання закрити. Тобто, по підприємству «Лужтепло», питання, яке стосується заробітної плати і нормальної роботи, на сьогоднішній день вирішено. Місто буде із теплом і з гарячою водою. Я правильно. Дякую. Микола Ярославович, проясніть, будь ласка, ситуацію, коли буде розірваний договір «Західтеп»? Плакат, чекайте, вже розгорнули. Так. А це ми ще, ще до того дійдемо. Покажіть, що всі побачили. Всі побачили. Всі побачили. Значить, по західній теплоенергетичній компанії на сьогоднішній день договір той, який був, як мене проінформувало керівництво, він продовжує до кінця опалювального сезону. Також вчора це питання піднімалося. Значить, я думаю, що більше всього, що по закінченню опалювального сезону перейдуть на іншу форму, тобто, як варіант, я думаю, це буде оренда котельні, де будуть люди всі рахуватися у вас і з вами разом працювати. І знімуться всі питання, які стосуються цього. Тепер про злодіїв давайте, щоб зразу вже всі почитали. Ось, ми з вами проговорювали це питання. Я вам пообіцяв
по тому списку, по рішенню конференції, по рішенню зборів, що я на вашій стороні, всі ваші чотири позиції, які ви сказали, я підтримую. І те, що стосується тих людей, які називали, буду говорити з керівництвом, щоб вони були звільнені з посади. Дякую. Єдине, що, бо працівники підприємства саме чекають, щоб я це озвучила, що мається на увазі чотири позиції? Це наші вимоги. Будь ласка. Це відміна незаконно введеного сезонного режиму роботи для операторів котельнів і теплових пунктів. А це стосується 254 працівників підприємства. Скорочення непотрібних посад на підприємстві, звільнення наглядачів від групи контейнів. Виконання постанови, про яку ви сказали, і притягнення до відповідальності посадових осіб за результатами роботи комісії, яка проводила перевірку правильності та обґрунтування списання паливно-мастильних матеріалів на підприємстві.